страшному стані. Тут були зарослі величезні, купа хламу, останки даху на землі. Все і заросле, і верх розлазився, розсипався в такому вербу повністю в аварійному стані. Та за той час ми то все повичищали, повивозили. Повністю вичистили, знизили підлогу практично на метр. Той свій хлам вивезли місцями 1,5 метра. Завезли 2 слої щебню, каменю. Зверху вже втрамбували, повністю підготовили під стяжку. І цей тиждень має так само мікс приїхати, пролити то бетоном, як тут, так і вверх. Тут є громада, є більш ніж 10 людей, які чекаємо зараз на реєстрацію релігійної громади Римо-католицької церкви в Україні в село Залужа. Ну, щось той процес отець Давид відтягує, і чекаємо, як він зареєструє, щоб ми могли закінчити роботи.